Друзі, привіт! Сподіваюсь, ви дивитесь це відео перш ніж встигли побачити страшну новину в інтернеті, що дзеркало космічного телескопа Джеймса Веба пошкодив метеороїд. Я спочатку думав написати пост, але все ж таки вирішив зробити це відео, щоб якнайшвидше вас заспокоїти. Отже, все гаразд, телескоп працює, а точніше готується до наукової місії у штатному режимі, не хвилюйтеся. Річ у тім, що вчора, 8 червня, на сторінці блогів НАСА вийшла невеличка стаття про те, що один із сегментів головного дзеркала дійсно зазнав удару. Це могло відбутися орієнтовно з 23 по 25 травня. Хоча зараз все ще триває ретельний аналіз можливих наслідків, перші оцінки команди Веба вказують на те, що телескоп все ще працює на тому самому високому рівні, який перевищує всі початкові вимоги до місії. Такі випадки передбачалися ще на етапі будівництва та випробувань телескопа на Землі, і подібні удари будуть відбуватися протягом усього життя космічного телескопа. Як йдеться у статті, дзеркала Веба були сконструйовані таким чином, щоб протистояти бомбардуванню мікрометеороїдами розміром із пил, які летять на екстремальних швидкостях. Під час будівництва телескопа інженери використовували різноманітні симуляції та навіть фізичні випробування міцності дзеркальних сегментів. Вони це робили, щоб отримати більш чітке уявлення, як захистити обсерваторію під час її орбіти навколо другої точки Лагранжа. Однак останній удар метеороїда був дещо потужнішим, ніж інженери моделювали на Землі. За словами Пола Гайтнера, технічного заступника керівника проєкту, інженери НАСА розробили телескоп із запасом міцності та продуктивності оптичної, електричної та механічної його частин. Таким чином, в НАСА хотіли забезпечити виконання наукової місії навіть після багатьох років перебування телескопа у космосі. За словами Гайтнера, вони завжди знали, що Вебу доведеться стикатися із суворими умовами космічного середовища, які, зокрема, включають жорстке ультрафіолетове випромінювання та заряджені частинки Сонця, космічні промені від екзотичних джерел в галактиці та, власне, випадкові удари мікрометеороїдів під час роботи. НАСА зазначають, що регулюючи положення ураженого сегмента, інженери можуть компенсувати частину спотворення зображень. Вони вже виконали перше подібне коригування для сегмента C3, який, власне, і постраждав. І наразі заплановані ще декілька корекцій для остаточного правильного налаштування. Зазначається, що якщо це буде необхідно, подібні невеличкі коригування будуть повторені в рамках моніторингу та обслуговування телескопа протягом місії. Взагалі, щоб захистити Веба на орбіті, команда може використовувати захисні маневри, які можуть навмисно відвертати оптику від заздалегідь відомих метеорних потоків, ще до того, як вони наблизяться. Цей останній удар не був результатом метеорного потоку і вважається неминучою випадковою подією. Проте в результаті цього удару була сформована спеціалізована команда інженерів, яка розгляне шляхи пом'якшення наслідків подальших ударів метеороїдів такого розміру. Лі Файнберг, один із керівників місії, сказав, що виявляється, з моменту запуску Джеймса Веба вже було 4 удари мікрометеороїдів, проте розміром в межах очікуваного. І взагалі в НАСА очікують, що подібні удари з часом хоча б на якусь дещицю все ж таки погіршать продуктивність телескопа. Проте команда місії вже зараз працює над тим, щоб забезпечити максимальну якість зображень від телескопа на довгі роки. Також зазначається, що цей удар не спричинив жодних змін у графіку операцій Веба, оскільки команда продовжує перевіряти роботу наукових інструментів телескопа та готується до публікації перших зображень, що ознаменує початок наукової місії. Тож давайте без паніки і очікуємо на перше наукове зображення, яке нам обіцяють вже трошки більше, ніж через місяць, 12 липня. А поки що, друзі, бережіть себе, будь ласка. Слава Збройним Силам України! До зустрічі!